Говори українською. На базі Закарпатської обласної бібліотеки відкрили клуб з вивчення української мови. Відразу провели перше заняття. Відвідувачі з різних куточків України, які мріють вивчити мову або вдосконалити свої знання, познайомились і коротко розповіли про себе та свою мотивацію. Працюю на великому підприємстві, на якому, на жаль, багато московської мови. Ну, це виправляємо на місцях, як то кажуть, і б'ємо словом. Я розумію, розумію, читаю, пісні співаю на українській мові. А от річ, мова не дуже. Ініціювала створення клубу співробітниця бібліотеки Надія Яблонська. Тут люди зможуть познайомитися одне з одним, збагатити свій словниковий запас і таке інше. Будемо обговорювати, можливо, якісь твори українських письменників, чи фільми якісь українські, чи не обов'язково українські, можна і зарубіжні, але ж просто на українському перекладі. І люди будуть спілкуватися і удосконалювати свою мову. Після успішної реалізації волонтерського клубу «Українське для життя», який працював протягом кількох місяців, стало зрозуміло, що попит на вивчення та вдосконалення української мови чималий. Я впевнена, що клуб сподобається всім відвідувачам, тому що в українську мову потрібно закохуватися, її потрібно вивчати. Недарма її називають солов'їною. І як де не найкраще місце, щоб це робити, як в головній бібліотеці краю і в приємній, затишній, сімейній, камерній атмосфері. Заняття відбуватимуться щосереди о 15:00. Триватимуть близько години.